Літо – час ягід і фруктів. Королева сезону – малина. Одна з найкорисніших ягід. У покупців надія на дачників, бо централізовані поставки під питанням. У зв'язку з ситуацією в Україні багато продукції знаходиться на окупованих територіях. Ну, вивезти немає можливості. Ціна у зв'язку з цим дорожає, то падає. Ну, надіємося, що в дальнішому буде вона дешевіти. Зараз малина знаходиться 130 гривень за кілограм, перед цим була і 180, і 160. Попри високу ціну, попит на корисну ягоду традиційний. І своя домашня є, і буду покупати, яку і варені буду закатувати, і компоти катаю. У мене діти дуже люблять компоти зимою, так що будемо все робити. І заморозю, тому що своєї не вистачає. Кушаю її, коли є воспалительні процеси, там простудне заболівання для пониження температури. На зиму треба заготовлюватися, вона лічебна малина, ну, вона дуже, від простуди дуже хороша. Внукам я беру завжди. Малина має низький глікемічний індекс, тож її можна назвати цілком дієтичним продуктом. Всього 41 калорія на 100 грам ягід. Вживати її можна без шкоди для фігури та з користю для здоров'я. Особливість іменно малини в тому, що там є органічні кислоти і в тому числі саліцилова кислота. Це природний аспірин. Не зря наші мами нас в дитинстві, щоб побороти простуду, лічили малиновим варенням. Тобто за счет содержання саліцилової кислоти вона обладає жаропонижаючим ефектом і бореться з простудою. Також достатньо високе содержання магнія, яке укріпляє сердечно-сосудисту систему, особливо в наших нинішніх условиях, серце підтримати буде не лишнім, тому кушайте малину. Також калій. Хто страждає отеками, хорошо виводить лишню жидкість. І, звісно ж, знаменитий пресловутий вітамін С, який укріпляє наш імунітет. З малини можна робити салатну заправку, змішавши її з оливковою олією і бальзамічним оцтом. Також ягода чудово смакує у смузі, сирниках та охолоджуючих коктейлях. Для цього нам буде потрібне молоко, морозиво, трошки м'яти для свіжості і, звичайно, королева нашого молочного коктейлю – малина. Ну ось наш ідеальний молочний коктейль з малиною і готовий. Смачного! Фахівці радять у сезон їсти 200-400 грамів малини щодня. Це покращить імунітет і настрій. Карина Крикун, Денис Захаров. Цей день.